Полтаві на Бруківці під час руху в автобуса відпало колесо. На відео видно, як автівка проїхалася вже без коліс на швидкості. Перевізник телефоном ситуацію прокоментував так. Це неправда, я вам кажу, на передовій люди погибають. Мене що, є жертви чи що? Пострадав я, тому що там зараз повністю треба задній мост міняти. Так 8 гривень це деньги? Ні, ти приїзд 15 гривень, будь, щоб як-то содержати той автобус. Ставте, що хочете, мені по барабану, там нема пострадавших. Яка горе, я ви своїми піаром. Полтавці кажуть, що їздити громадським транспортом страшно. Ну те, що не постраждав, це ж так повезло. Це дуже добре, що не постраждав. А могли ж і постраждати, ну з горки на великій швидкості їде. Мені страшно. А представте, як сидіть в тому автобусі. А якби були неживі, то далі що тоді було? Ну так не можна. Сьогодні всі живі, а завтра ще щось. Я кожного ранку і кожного вечора їду маршрутками, то це страшно. Я не знаю, за що вони підняли ціни. Маршрутки грязні, водітеля один поперед одного летять, ми їхали з дитиною в лікарню, мені страшно було їхати. Якщо в такому стані громадський транспорт, то ну, здоров'я людей в небезпеці буде. Технічно транспорт не справний, тому що навіть коли я залажу, ну, наприклад, навіть тролейбуси, ну, в даному випадку в автобуси і маршрутки, то навіть ці сходинки, на яких підніматися, вони ржаві. У деяких місцях навіть є такі дірки, тріщини, ну, небезпечно ставати. Водії про стан свого транспорту кажуть таке. Ділити машини треба, ну, хоча б в технічному стані їх тримати більш-менш нормально. Я думаю, що справний, тому що після ремонту вчора тільки виїхали, і в даний момент він в хорошому стані. Саме важливо, так? Ну, іменно ця машина. За технічний стан відповідає сам перевізник, а стежити за цим має поліція та Укртрансбезпека. Постійно Національна поліція разом з Укртрансбезпекою контролюють дану ситуацію. Ми постійно ведемо перемови з перевізниками щодо якості перевезень та якості транспортних засобів. Міською радою буде через тиждень сформований графік додаткових перевірок разом з поліцією та з Укртрансбезпекою. Та порушення ліцензійних умов, тобто вони подають одне, а приймаються інше. Необхідно вживати заходів щодо позбавлення ліцензії. Вони не мають права, якщо у них такий рухомий склад в такому состоянии знаходяться, їх необхідно позбавляти ліцензії за цим маршрутом. Вони не повинні перевозити пасажирів. В Укртрансбезпеці пообіцяли, що 10 вересня зранку відбудеться перевірка цього перевізника за цим маршрутом. Полтавське телебачення, ПТВ.